367-му річницю від дня заснування стародавній Тор Слов'янськ відзначив, як ніколи, гучно. Про розмах свята говорить той факт, що земляків приїхав привітати голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Для мене це рідний міст, і навіть іноді, коли бувають якісь нехороші вести, щось з міста доноситься, болить душа і хочеться завжди допомогти. Потому что родной город, он есть родной, я ему благодарен, и долги надо отдавать. З рук керівника області грамоти за активну участь у вирішенні питань соціально-економічного розвитку отримали головний медик Слов'янська Марина Савадєдова, головний експерт з інвестицій Надія Велігура, головний ветеран міста Леонід Васильчук та мер Неля Штепа. До теплих побажань з нагоди свята долучилися і представники громадської ініціативи «Наш регіон». Стоя здесь, в центрі города, я вспоминаю слова великого писателя Антона Чехова, который писал про уют этого города, про тепло, про гостеприимство жителей. И вы все это сохранили, все это здесь есть. На підтвердження цих слів на головній сцені відзначили численну еліту міста. Переможцями конкурсу «Людина року» в окремих категоріях стали керівник року Олександр Єфімов, керамік року Андрій Фімушин. Новатором року став Олександр Богославський. Кращим педагогом-керівником стала Світлана Омельченко. Працівником року у сфері культури визнали Володимира Котова. А спортсменом року – Данила Мільошкіна. Відтепер звання «Біограф слов'янських кераміків» має Михайло Длугаканський. А хранитель історії – Геннадій Пушкарьов. На запрошення нашого регіону Слов'янськ розважили зірки української естради, серед яких Міка Ньютон, Тіна Кароль, Олексій Матіас та Віталій Козловський. Щоб ваш город тільки-тільки процвітав, щоб в ньому жило як можна більше талантів, які вкладали свій труд, свій потенціал іменно в цей город. У підсумку вшанували і почесних громадян Слов'янська, до когорти яких в цьому році додалося двоє – Гертруда Гагацева та Володимир Юньов. А завершилися урочистості по-справжньому грандіозним фейерверком.